Зі спортивним журналістом Максимом Чеборякою про ось цю ситуацію з нашими олімпійцями, про проблеми їхні. Пане Максиму, я вітаю вас. Доброго дня, студія, добрий день. Я думаю, ви стежите також за ситуацією, яка відбувається нині навколо спортсменів, навколо наших олімпійців. Ось це я з останнього хочу почати. Про ось ці ПЛР-тести для обладнання спортивного, зокрема для ось цих саней. Чи є у вас, можливо, інформація якась про суму? Що там за сума? І чи всі спортсмени стикаються, чи тільки ті країни, де, можливо, такий високий рівень небезпеки? Чи є у вас така інформація? Ну, стосовно взагалі цієї ситуації, я вважаю, це вже повний маразм. В Китаї, до Китаю вчора прилетіли наші біатлоністи, Гераскевич, він ще має прилетіти туди, але вже була повідомлена, ну, ця інформація про ПЛР для тестів. Так от, китайці приймають в таких скафандрах, все дезінфікується, це дуже ядуча така, така суміш, яка роз'їдає очі, ну, спортсмени жаліються, що взагалі неможливо знаходитися в аеропорту, все обладнання, всі чемодани, всі сумки були дезінфіковані, тому китайці підходять дуже так серйозно до цього, до цих змагань, до коронавірусу, до дезінфекції. Щодо ПЛР-тестів для обладнання, я чув, що сума там йде до 20 тисяч гривень. Тобто це ж не тільки ці сани потрібно ПЛР-тест взяти, чи як він називається. Я думаю, це щось інше, це просто якесь... А держава може, пане Максиме, взяти на себе ці витрати? Ну, я думаю, на рівні держави для спортсменів там 20 тисяч гривень чи до 100 тисяч гривень. Це, я не думаю, що стане критичною сумою, якщо комітет підтримає, чи держава. Ну, звичайно, звичайно, це покриває міністерство або Олімпійський комітет. Тобто всі витрати наших олімпійців, що стосується безпосередньо перевозки, обладнання, квитків на літаки, це все покривається Олімпійським комітетом. Тому... І на сам кінець, в нас хвилинка буквально до завершення етеру, пане Максиме, наскільки дух втрачається в команди, так, від біатлоністів, зокрема, коли захворів, на жаль, тренер? Наскільки от велика різниця між тим, коли ти без тренера виступаєш, і з тренером, що кажуть самі спортсмени? Це дуже велика втрата, тому що це старший тренер Санітра, він дуже за багато процесів відповідає в команді, і буде складно дуже біатлоністам, але сподіваємось, що, наскільки я чув, буде Санітра здавати ще кожен день тести до негативного, як тільки буде два підряд негативних тестів, він зможе приєднатися до команди. Бажаємо тренерові найшвидшого одужання і духу сильного нашій команді. І вам дякую, що доєдналися до нас о цій порі. Максим Чеборяка, спортивний журналіст, був з нами нині на зв'язку.